Київщина та Черкащина. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков з народними депутатами з робочою поїздкою відвідав дві області України. У селищі Гора спікер ознайомився з активним будівництвом нової сучасної школи. Вона буде розрахована на понад 600 місць і відкриє свої двері у 2021 році. Наразі поруч працює старий загальноосвітній заклад, який побудований півстоліття тому. Школярів так багато, що батьки виступають проти запровадження другої зміни. Крім цього, Дмитро Разумков побував на успішному підприємстві «Костал», що у Переяславі. Там будують деталі та електроприлади до майже усіх відомих автомобільних компаній. Завод планує відкрити нові потужності, але є проблеми з оформленням документів. Інвестування зараз іде вже в інший район Київської області. Планується інвестиція близько 24 чи 26 мільйонів євро, це з урахуванням і будівництва, і обладнання, яке буде там встановлюватись. Треба допомагати в рамках діючого законодавства, і позиція голови обласної державної адміністрації, вона абсолютно конструктивна, і вони готові допомагати та супроводжувати такі проекти. Ознайомилася українська парламентська делегація з Державним медико-соціальним центром ветеранів війни. Заклад повністю забезпечений усім необхідним. Лікують там безкоштовно усіх безпосередньо військових, які брали участь у бойових діях у зоні АТО та ООС. Повертається багато людей з війни. Саме такі заклади. В Київській області їх декілька. Вони є і цивільного характеру, і військового характеру. Я маю на увазі там Ірпінський госпіталь. І сьогодні для того, щоб була нормальна реабілітація людей, які пройшли ООС, АТО, це важливо і з точки зору повернення до емоціонального стану, психологічного стану, а на жаль і фізичного так само, тому що поранення теж ми бачимо це в кожен день. Тим часом у Черкасах голова Верховної Ради оглянув головний центр підготовки особового складу Державної прикордонної служби. Там Дмитро Разумков поспілкувався з науково-викладацьким складом та вихованцями центру. І окрім того, парламентська делегація побувала на виробництві добрив для сільськогосподарських культур. Підприємство з 1999 року займається покращенням росту та захистом врожаїв.